Андрію, ще запитання, так? Я хочу, щоб ви прокоментували інцидент з Сергієм Пашинським. Чи матиме він політичні та правові наслідки? Що ви думаєте з цього приводу? Дивіться, тут мені здається, що при всій повазі оце питання, що ви думаєте, ми трошки усі, це стосується людей з різними точками зору, зловживаємо видавати за істину те, що ми думаємо. Я думаю, що найбільш, але одначе найбільш розумно все-таки дочекатися результатів розслідування, дочекатися судового процесу, і тільки тоді ми зможемо зробити об'єктивні висновки. Особисто моє спостереження, що дуже багато людей, які намагалися розібратися в ситуації і схиляються до того, що все-таки це була самооборона, що Пашинський поступив правильно, захистивши себе і свою дружину. Разом з них, є відраза, в них є відверта ненависть, і їм кипить, болить те, що а чого Пашинський має зброю, а я ні. Чому народний депутат може себе захистити, а я ні. І цей гнів людей, який часто виливається там в емоційні надміри висловлювання, він насправді має логіку. Два роки лежить в парламенті наш законопроект, і Олег Ляшко, і Ігор Мосійчук, і я є співавторами про легалізацію зброї. Нас, подивіться світовий приклад. Абсолютно усі держави, від Сполучених Штатів, світової домінанти, до маленької Молдови у нас під боком, там, де відбулася легалізація короткоствольної зброї для населення, рівень злочинності, перш за все вуличної, різко упав одразу і падав далі. Тому що нападник, який збирається побити, вбити, зґвалтувати, пограбувати, він 10 разів подумає, знаючи, що в жертву його нападу може бути, навіть якщо це жінка, навіть якщо це людина літнього віку, може бути в кобурі чи в сумці ствол, і він може отримати кулю за свій злочин. Є світовий досвід, ми нікуди від нього не дінемося. Тим паче в тій ситуації, яка є сьогодні в країні. Коли за останні 3 роки така кількість вогнепальної зброї нелегальної є на руках у населення, то якраз оцю проблему ми легалізацією короткоствольної зброї вирішимо в тому числі. Тому що людина, яка вважає за потрібне заради своєї безпеки мати якусь зброю, вона 100 разів подумає, що їй краще здати там свій незаконний нелегальний ствол і отримати легальний, якщо буде така можливість, чи тримати далі нелегальний, наражаючись на ризик для своєї свободи. Андрію, дякую вам за те, що включилися, знайшли час. Так, я розумію, що вам зараз там не дуже дякую, тепло. Дякую, пані Світлана, дякую каналу NewsOne. Дякую дорогим глядачам. Дякую, Андрій Лозовий, фракція Радикальної партії Олега Ляшка, був з нами на прямому включенні.